В Україні за півтора року відремонтували майже половину з усіх мостів, що перебувають в аварійному стані. Національна програма реконструкції мостів триватиме до 2025 року. Що вже встигли побудувати, а що ще тільки планують, розповість Анна Мельниченко. У 2020 році, коли стартувала програма відновлення мостів, «Укравтодор» перевірив 73% доріг державного значення та 25% місцевого. Виявилося, що понад 700 мостів потребують першочергового ремонту, адже були зведені ще до 1980 року. Ми сьогодні запланували на цей рік, на 2021 рік, 165 штучних споруд. Але вже 138 штучних споруд, 138 мостів вже знаходяться на завершальному етапі. Тобто вже відновлені. Це складає 83-84% від загального плану нашого. Бюджет національної програми складає понад 28 мільярдів гривень і розрахований на 5 років. Цього року заплановано витратити 4 мільярди гривень і відкрити одну частину Запорізького ансамблю мостів та почати будівництво Кременчуцького мосту. А щоб з'єднати омріяне президентом сполучення Київ-Кишинів, об'їзд невизнаного Придністров'я, почнуть зводити Ямпільський міст, до якого вже провели дорогу державного значення. Це дорога Р-08, яка складає 116 кілометрів. Відновили ці 116 кілометрів ми за 3 місяці. Це досить стислий термін, і за цей період Р-08 отримала дорогу якісну з освітленням, з бар'єрним огородженням, з розміткою. І вже рухаються автівки. Державний дорожній науково-дослідний інститут розробив програму, що показує дефекти кожної споруди, планує об'єм робіт та прогнозує їхнє зношення. Щоправда, в базу внесені ще не всі споруди. Ми володіємо повноцінно інформацією, да, детальною, саме по 73% по дорогам державного значення. Безумовно, стратегічне завдання дуже важливе. Це збільшити цей відсоток і по дорогам, в тому числі, місцевого значення. Зведення мостів контролюється незалежним технічним наглядом, що перевіряє якість робіт, матеріалів, конструкцій, досліджує складові асфальту та бетону. Ми постійно присутні на об'єкті під час виконання всіх робіт. Всі процеси фіксуються щоденними фотозвітами інженерів технічного нагляду. Ми звіряємо роботи з обсягами, які виконав підрядник, і звітуємо і щомісячно загальними звітами, але оперативні, щоденні, щотижневі. В «Укравтодорі» поінформували, що завдяки відновленню інфраструктури ВВП цього року зріс на 1%. Крім цього, проєкти будівництва передбачають створення понад 18 тисяч робочих місць. Анна Мельниченко, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».